Мы в таком состоянии, правда? Ну, просто лучше хочется домой к родственникам. Нормально, все хорошо. Спасибо. Спасибо. До Харкова спецрейсом прилетіли українські туристи із Єгипту. Один із них – Сергій. Чоловік розповідає, разом із родиною полетів відпочивати до Шарм-ель-Шейху 7 березня. Мали повернутися 14-го, але рейс несподівано затримали на 3 дні. Я рад, що ми нарешті повернулися додому. 3 дні посиділи, просто 3 дні тримали взагалі без якоїсь інформації. Говорили, приходите завтра, будемо уточняти і все. І от вчора вечором з'явили списки, забрали. Самоліти сьогодні ночі почали літати, кожен там 5-10 хвилин буквально. Рейсів на сайті Skyapa, в основному вже не відміняли рейси, там зараз куча рейсів. Температурний скринінг проводили постійно, запевняють українці. Лікарі перевіряли стан здоров'я туристів у готелі під час посадки до літака та після прибуття до Харкова. Кажуть, що в більшості готелів адміністратори лише рекомендували не знаходитися в натовпі та відмовитися від екскурсій. У нас було все нормально, карантину такого ніякого не було, просто проводили время за то, що нам туроператор предоставил. Из отеля вам разрешали, не разрешали? Разрешали. Да. То есть жили, как и жили. Люди згадують, паніці щодо затримання літаків не піддавалися. Але за ці 3 дні в очікування рейсу без інцидентів все ж не обійшлося. Вирубили взагалі повністю по всьому Шарм-ель-Шейху связь, інтернет. Тобто не могли ні місцеві созванюватися, ні ми. Тобто був такий нюанс до 8 чи до 9 вечора. Тобто паніка була. Тобто ми не могли ні зв'язатися ні з родними, ні з близькими. Тобто і гіди наші теж ж не розуміли ситуацію. Усіх українців, які прилетіли до Харкова спецрейсом, вже відпустили по домівках. На обсервацію до медзакладів їх не розміщуватимуть. Ніколь Костенко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».